Шановні мешканці міста, сьогодні, 1 серпня 2024 року, значна кількість мешканців багатоквартирних будинків отримали повідомлення про зупинення надання послуг утримання багатоповерхового будинку приватними управляючими компаніями. Переважно це мешканці Київського, Приморського та Хаджибейського районів міста Одеси. Міські комунальні служби будуть надавати послуги з утримання цих будинків. На даний час фіксуються факти вандальних дій управляючих компаній в даних будинках. Через це можуть виникнути тимчасові ускладнення в якості та в об'ємі надання комунальних послуг. Наразі працівники комунальних служб міста проінструктовані та працюють над вирішенням виниклих в зв'язку з діями управляючих компаній проблем. У разі виникнення будь-яких питань, прохання звертатись до комунальних підприємств житлово-комунального сервісу вашого району. Там вам нададуть консультацію і допоможуть у вирішенні проблем. З приводу отримання двох платіжок за надання комунальних послуг, хочу вас проінформувати. Якщо у виставлених рахунках на обслуговування будинків відображено, що комунальні послуги надає комунальне підприємство ЖКС, то саме послуги комунального підприємства ЖКС і підлягають оплаті. Комунальники Одеси завжди поруч з вами і працюють для задоволення потреб мешканців та гостей міста.